Сьогодні «Укрзалізниця» поновлює рух до Слов'янська і Красного Лимана. Міста потроху повертаються до мирного життя. Дуже рада, що прийшли наші війська Національної гвардії. Дуже чекали, сильно чекали. Може бути, і зубами вже гризли цих, тому що нічим було освобождатися. Дуже велике. Практично щасливо. Тунель кончився. Світ є. Відгороджуватися від Росії ровами та інженерними спорудами почнуть із північних регіонів України. Ще будуть вежі і електронне спостереження. Прес-конференція першого заступника голови Держприкордонслужби. Це дуже серйозні інженерні сигналізаційні прибори, які будуть фіксувати факти перетину кордону. Третє – це дороги, це мобільні сили і засоби, які будуть активно діяти, це вежі. Главу Української православної церкви Московського патріархату митрополита Володимира поховали на Лаврському братському цвинтарі біля храму Різдва Божої Матері. Патріарха Московського і всієї Руси Кирила не було. Це наш настоятель. Ми його дуже любимо. Він дуже багато зробив для нашої країни. Ви дивитесь новини ЮБІАР, студія Людмила Добровольська. Вітаю вас. А то триває. Український прапор підняли над Дружківкою, Артемівськом та Костянтинівкою. До того українське військо звільнило Слов'янськ і Краматорськ. Без втрат взяли село Закотне Краснолиманського району Луганщини. Станом на сьогодні бойовики ще контролюють 7 міст Донбасу. Досі складна ситуація у Донецьку, Горлівці, Луганську, Сніжному, Антрациті, Краснодоні і Сіверсько-Донецьку, повідомляє Міноборони. Бойовики продовжують обстрілювати зайнятий силами АТО Луганський аеропорт. Сьогодні вогонь вели із 6 танків і однієї БМП. Українські вояки відповіли мінометним вогнем по позиціях терористів. Загалом протягом доби обстрілювали українські блокпости під Райгородком, Червоною Зорею, Проваллям і Слов'янськом. Усі атаки бойовиків були відбиті. Ну і СБУ отримала чергові докази причетності російських спецслужб до організації в Україні діяльності терористів. На Харківщині затримали 2 громадян України, які у складі диверсійної групи розвідників Генштабу Збройних сил Росії під керівництвом Ігоря Безлера на прізвисько Без захоплювали будівлі органів державної влади і правоохоронних органів, брали заручників і вели бойові дії проти українських військових. Затримані бойовики свідчать, спецвишкіл, їхня диверсійна група пройшла у таборі російської спецслужби на території Криму. Переселенці із зони АТО у бік Києва можуть дістатися безкоштовно. Додаткові вагони потягів підуть від станції Сватове. Там організували табір тимчасового перебування біженців із області. Їх саджатимуть у вагони, які у Харкові чіплятимуть до потяга Харків-Львів. 2 липня потяг Маріуполь-Київ вивіз із Донецька понад 100 біженців із особливими потребами ветеранів і пенсіонерів. Перед тим додатковим із Луганська вивезли 500 дітей-сиріт. У зв'язку з тим, що іде АТО у нас в Луганській області, було прийнято рішення пустити поїзд Сватово-Київ. Ви знаєте, що місяць тому був поїзд Київ-Харків, але дуже багато людей попросили нас, щоб вони могли зразу добиратися до Києва. Цей поїзд буде ходити щоденно о 14:01. І від сьогодні «Укрзалізниця» поновлює рух до Слов'янська і Красного Лимана. Від початку травня, нагадаю, через бойові дії скасували більше 30 приміських і міжрегіональних потягів Донецької і Південної залізниці. І близько 20 маршрутів суттєво обмежили. Тепер звільнений від бойовиків Слов'янськ потроху повертається до буденного мирного життя. Ксенія Тартинська про це. Тепер уже вільне від бойовиків місто Слов'янськ відрізняється ще від кілька днів тому захопленого, хіба що великою кількістю людей на вулицях. Це чи не перші дні, коли вони вільно та безстрашно ходять рідним містом. Нам це не потрібно було. Ми всі були, ми боялись ходити, коли везде автомати, везде по базару ходять, по городу ходять. Для нас це жутко. Наша Національна гвардія прийшла в центр, і ми молимо Бога, щоб вони нас спасли. Більше у нас виходу ніякого немає. Вимушені переселенці повертаються додому. Слов'янський, Краматорськ обживають. Блокпости бойовиків ще не розібрані, але вони вже покинуть її місто повністю контролюють українські військові. Дуже рада, що прийшли наші війська Національної гвардії. Дуже чекали, сильно чекали. Може бути, і зубами вже гризли цих, тому що нічим було освобождатися. Практично щасливо. Тунель кончився. Світ є.
Ходити місцевим жителям поки що радять тільки по тротуарах, бо парки та кущі можуть бути заміновані. У місті обмежена подача води, подекуди немає світла, у магазинах і досі не вистачає продуктів. Аби Слов'янськ знову почав жити комфортно, потрібно щонайменше 6 діб. У Слов'янську і в Краматорську є питання по відновленню інфраструктури. Повне відновлення 5-6 днів і при добрій організованій роботі, яка вже організована, всі питання будуть вирішені і по воді, і по електроенергії. Біля будівлі міськради під українським прапором величезні черги. Тут роздають гуманітарну допомогу. Картопля, свіжий хліб, овочі, м'ясо, цукор та крупи. Усе найнеобхідніше, доки не запрацюють магазини та не видадуть пенсії. Харчі від аграріїв привозять із Донецької, Дніпропетровської, Запорізької та Луганської областей. Перший продовольчий вантаж – 4,5 тонни. Ще рятувальники направили сюди 5 тисяч буханок хліба, понад 200 банок м'ясних консервів і майже 3 тисячі літрів питної води. Що ви візите, то берете. Сусідки візьмемо, вона. Скільки будинків постраждало та що саме зруйновано, нині достоменно невідомо. У міністерстві це підраховують. Коли завершать, тоді ж і зрозуміють, скільки грошей потрібно для відродження міста. Про це гальмує те, що в багатьох будівлях і досі є зброя. Завдяки співпраці з місцевим населенням, так нам доповіли, що в цій так називати дім молитви, так в цьому домі молитві знаходиться склад боєприпасів. Це протипіхотні міни, це самі сучасні огнімети, це противовоздушні комплексні ракетні. А ось Мінтранс уже попередньо встановив кількість зруйнованих кілометрів доріг за час проведення АТО на сході. У відомстві зауважують, залізничними коліями ситуація не найгірша, адже протягом АТО на сході залізничники відновлювали шляхи на наступний день, тож потяги все одно курсували за своїм маршрутом. По Луганській області у нас 3 мости зруйновано, в Донецькій області 3 мости зруйновано, пошкоджено по 2 штучні споруди. Нам треба буде відновлювати орієнтовно 705 кілометрів доріг в Луганській області і 298 кілометрів в Донецькій області. У Слов'янську і Краматорську вже почали виплачувати соціалку. Гроші даватимуть за старим графіком, але для початку виплатять заборгованості. 251 мільйон була потреба на Краматорськ і Слов'янськ, профінансовано 57 мільйонів, залишається ще близько 200, це 80% це отримають пенсії через банки і інші через поштове відділення. Прохання місцевих відновити трансляцію українських каналів планують виконати впродовж цього тижня. Що все з російського телевізора. Люди практично зомбіровані. У Краматорську люди вже сьогодні їх можуть дивитися. Однак повне поновлення сигналу в регіоні неможливе без телевежі на горі Карачун. Її зруйнували бойовики 1 липня під час обстрілу. Ксенія Тертинська, новини UBR. Бойовики й далі продовжують обстрілювати зайнятий силами антитерористичної операції Луганський аеропорт. І далі ситуація на сході станом на тепер. Автотраса Слов'янськ-Донецьк-Маріуполь заблокована. Вдень на неї впав залізничний міст. Конструкцію підірвали невідомі прямо, коли по ній їхав вантажний потяг. Ця траса була державного значення. Популярна в регіоні, по ній діставалися до Донецька з півночі області. Це вже 8-й пошкоджений вибухами міст Донецької залізниці. Ну, в поселки позвонили, сказали, да, був зрив сильно великий, грохот. Що забіжали вікна в поселки, представляєте? Бойовики по обіді понеділка почали зміцнювати свої позиції. Із сотню таких захопили будівлю гірничого факультету Української інженерно-педагогічної академії, що у Стаханові на Луганщині, та на даху встановили зенітну установку. А град розмістили у лісосмузі неподалік села Тернове, це Краснодонський район. У РНБО кажуть, є інформація, де саме ховаються бойовики. Терористи з Росії розміщуються в дитячих таборах та базах відпочинку неподалік села Великий Суходол Краснодонського району, що розташовані поряд з кордоном з Російською Федерацією. У Донецьку над райдержадміністрацією і досі майорить російський прапор. Будівля в барикадах, на вулицях блокпости. Все охороняють озброєні люди, бо основні сили бойовики зі звільнених міст кинули сюди. Як кажуть, це такий собі тактичний хід їхніх лідерів.
Залишаючи українські міста і сили, диверсанти мінують важливі об'єкти соціального та адміністративного значення. Розуміючи, що це може призвести до численних втрат серед мирного населення, президент України доручив командуванню силових відомств приділити особливу увагу розмінуванню об'єктів інфраструктури в містах, які звільнені від бойовиків. З місцевого музею вітчизняної війни бойовики викрали танк Т-34. Раритетну бойову машину краном завантажили на спеціальну платформу та забрали із собою. Нам сказали, що буде техніка реставрована, да, і вона зможе приймати в бойових участях. Да. Ну, я не знаю, я не спеціаліст в цьому, да, але вот, по мнению спеціалістів, говорять, що, к сожалению, наверное, ну, все-таки вона не зможе працювати. Це техніка времен війни, яка була спеціально демонтирована, то есть, і вона зроблена так, щоб вона мілітаризована, як це правильно сказано, для того, щоб вона не змогла бути робочою. От і все. Да. Ну, вони убеждають нас в тому, що вона зможе працювати. Донеччанам рекомендували без потреби з дому на вулиці не виходити через велику кількість озброєних. Втім, дослухаються не всі. Страшно? За це й боремося. Щоб не було страшно, щоб спали всі спокійно. І ми, і всі остальні, і внуки наші. А ось у Луганську вулиці майже порожні. Вихідними там не вщухали вибухи і постріли. Є поранені і загиблі. Вон воронка. А що воно, або снаряд, або міномет, я не знаю. Тоді, тому що тут загорілося все, почало, ну, склади побило. А він, скоріше всього, від цих осколків відсюди, тут і умер. Місцеві перелякані, всі хочуть миру. Всі, звісно, в шокі. Не в стресі, а в шокі в настоящем. Нужно прекращать всякие боевые действия и как-то примиряться. Другого выхода нет. Потому что все равно мы к этому придем, только придем через страшную кровь. А крови уже достаточно. Но только не войной. Только переговоры, только мирным путем. Но война это же, ну, это не выход из положения. Тем более самое страшное, что гибнет мирное население. Детки, старики лишаются крова, хлеба, воды, света и прочее. Но это разве выход? Конечно, нет. У МВС людей заспокоюють, ані Донецька, ні Луганськ не блокуватимуть для мирних жителів. Щоправда, на блокпостах людей силовики зупинятимуть, аби перевірити, чи не підтримували бойовиків. Ми не дозволимо ні одному чоловіку, руки якого в крові, запятнані кров'ю, який приймав участь в похищеннях людей, пытках, вбивствах, залишитися безнаказаним. Для цього ми будемо проводити огромну роботу, вона определенне час займе, але, тим не менше, успіхи кожного, в кавичках, терориста – будуть нам звісні. У звільненому Слов'янську тим часом розміновують вулиці та роздають харчі. Хоч там уже жодного прапора самопроголошених республік, батальйонів чи символів так званого ополчення, серед місцевих все ж залишаються ті, хто причетний до бойовиків. Так, під час отримання гуманітарної допомоги в черзі за ковбасою люди затримали поплічників бойовиків. Їх викрили обурені жителі міста. Після перевірки затриманих з'ясувалося, що вони дійсно займалися диверсійно-підривною діяльністю. Зокрема, одного з них разом з іншими найманцями було помічено на блокпосту. Він дає покази. Але не всі задоволені звільненням міста українською армією. Свої обурення переповідають також у черзі. Цього разу за хлібом. Нас защищали ополченцы. Да? Они не пошли на Майдан. Они были здесь, в родном городе. Это были наши ребята, которые со Славянска. А тут не было ни русских, ни чеченцев, никого. Были наши ребята, славянские ребята. У Луганську і Донецьку тимчасово припиняють роботу українські банки. Поки у цих містах активізувались бойовики, що втекли із Слов'янська і Краматорська, існує небезпека для працівників і клієнтів банків. Крім того, готівку неможливо інкасувати. Усі банківські операції можливі у сусідніх регіонах, переважно на Дніпропетровщині. Галина Курдюкова, новини UBR. Відгороджуватися від Росії ровами та інженерними спорудами почнуть із північних регіонів України, а щойно стабілізується ситуація на Сході, продовжать там. Перший заступник голови Держприкордонслужби Павло Шишолін розказує, насамперед викопують траншеї, щоб унеможливити просування російських танків і вантажівок. Встановлять сигналізацію, вежі та електронне спостереження. Отже, облаштування кордону із росіянами стартує у Чернігівській, Сумській, Харківській областях і півночі Луганщини. Далі по узбережжі
узбережжю Азовського моря до Амбросіївки і ділянка на перешийку до Криму. План буде готовий протягом 2 тижнів. Коштів знадобиться багато, і будівництво буде просуватися у міру їхнього надходження, кажуть прикордонники. Це дуже серйозні інженерні сигналізаційні прибори, які будуть фіксувати факти перетину кордону. Третє – це дороги. Це мобільні сили і засоби, які будуть активно діяти, це вежі, це електронне спостереження за лінією державного кордону, виведено в єдиний центр управління, і формування мобільних сил реагування. Це мільйони, повірте мені, це мільйони. Жорстку позицію у сфері інформаційної безпеки країни доручив обрати новопризначеним членам Нацради із питань телебачення і радіомовлення президент Петро Порошенко. Наголошує, зараз, коли йде війна, інформаційна безпека понад усе. Звичайно, складними. Звичайно, що в умовах миру, в умовах стабільності, наше головне завдання було б забезпечення свободи слова, забезпечення демократії, внесення європейських цінностей. Сьогодні ситуація стоїть про те, що на перший план виходить питання інформаційної безпеки. У зону АТО направлена вже третя ротація тернопільських міліціонерів. Там замінять своїх колег, які вже понад місяць контролюють рух транспорту і забезпечують громадський порядок. До зведеного загону увійшло 45 правоохоронців, усі добровольці. Олена Лоскун. Далі. На очах Оксани сльози, вона проводжає свого сина у зону АТО. Хлопець разом із іншими тернопільськими міліціонерами їде на схід захищати цілісність України, змінювати своїх колег, які служать там уже понад місяць. Це вже третя ротація місцевих працівників МВС. Я ніколи не думала, що я свою дитину буду проводити на війну. Тому що навіть не сподівалася, що може таке вже бути у нас. Я не думала, що наші діти так можуть, наш народ так може за себе постояти. На буремний схід зголосилися їхати аж 70 правоохоронців. Однак цього разу відряджають лише 45. Серед них оперативники, патрульні, дільничні та працівники спецзагонів. В першу чергу звертали ті, дали можливість виїхати, хто не має дітей, хто дійсно хоче захищати наші землі на теренах Східної України. З кожною ротацією появляється такий дух патріотизму, дух духовності, дух відповідальності і вірність присязі. Ми добровільно однозначно їдемо. Я особисто скажу за себе. Я рахую, що будь-який керівник підрозділу своїм особистим прикладом показатиме своїм працівникам себе дійсно в справі такій неординарній. Місцеве управління МВС правоохоронців забезпечило патронами і табельною зброєю. А ось бронежилети, форму та іншу амуніцію купували на кошти меценатів і простих тернополян. Допомогу прислали навіть із Сполучених Штатів. Також міліціонерам-добровольцям провели експрес-курси з надання першої медичної допомоги. Стандартний армійський жгут може накладатися самостійно на будь-яку ділянку тіла при зовнішній крововтраті. Це є перев'язаний пакет на основі еластичного бинта. І є універсальний перев'язаний пакет, це розроблений він в Ізраїлі. Цей пакет одночасно є і бинт, і пов'язка, і джгут, і засіб для травмування відкритого пневмотораксу. Перед від'їздом у зону АТО усі новоспечені вояки отримали спеціальну пам'ятку. Її розробили бувалі бійці, зокрема афганці. На невеличкому ламінованому клаптику паперу чіткі вказівки, що можна і що категорично забороняється робити у гарячих точках. Основні вимоги – це бути ввічливим, не піддаватись на провокації, не ходити в гості, не брати подарунків, не випивати. Навіть якщо командир не призначив вас тобі напарника, ти повинен сам собі вибрати друга і тільки з ним в парі працювати. Перш ніж сісти у автобуси та вирушити на схід, міліціонери попрощалися зі своїми рідними, а церковники благословили чоловіків і побажали швидше повернутися додому цілими та неушкодженими. Ну і, звісно ж, з перемогою. Олена Лоскун, новини, ЮБР. І це ще не все. Не перемикайте. Стрілянина на Майдані. Кількадесят нападників у балаклавах відкрили вогонь. Є поранені. Провоцировали, ну, наші всі піднялися, трошки їх одігнали, а потім вони почали стріляти. Експеримент столичних комунальників. Захаращений сміттям виток річки Глибочиці спробують очистити рослиною аїр на піддонах. Такої воді, мабуть, крисі п'явки, мабуть, тяжело їм жити.
Масове вбивство людей на Майдані 18-20 лютого вчинила злочинна організація на чолі із Віктором Януковичем. А речові докази причетності спецпідрозділів знищило МВС, заявляє голова тимчасової слідчої комісії Верховної Ради Геннадій Москаль. Каже, особисто просив Арсена Авакова дати охорону і опечатати зброю «Беркута», «Сокола» і низки підрозділів внутрішніх військ, переважно тих, що мали снайперів, підпорядкованих Сергію Асовалюку. Аваков, мовляв, цього не зробив. Ну, а до списку злочинного угруповання на чолі з Віктором Януковичем слідча комісія включила весь склад Кабміну, який голосував за протиправні постанови, що призвели до зіткнень на Майдані. Ще туди увійшли екс-міністр внутрішніх справ Віталій Захарченко, його тодішній заступник Віктор Ратушняк, командувач внутрішніх військ Станіслав Шуляк, начальник столичного «Беркуту» Сергій Кусюк і керівництво СБУ. Ну, а цієї ночі на Майдані стріляли знову. Нападники закривали обличчя балаклавами, їх було кілька десятків. Коли мешканці наметового містечка відігнали їх за барикаду, ті почали стріляти, є поранені. Що це була провокація, заявили одразу, але хто були нападники, дізнавався Сергій Моргун. Ще зночі в мережі поширили відео з нічних подій на Майдані. Автор коментує, помітив у натовпі людину зі зброєю. Вон, посеріли автомати у них. Ну вон, у нього калашников, ти що не бачиш? В білій футболці, у нього калашников, бачиш? Але через погану якість ролика майже нічого не видно, а чути лише лайку та поодинокі постріли. Зрозуміти, що коїться насправді, складно. Чутки та розповіді про нічні постріли вже зранку емоційно переказують і місцеві продавці. Цей кіоск був в епіцентрі стрілянини. Вроді, як би з автомата Калашникова, що таке. Людмила каже, її колега, нічна змінниця, була налякана. І окрім того, що поряд сутичка і постріли, так нічого і не зрозуміла. Ну, во-первых, це було ночью, темно. Ну, можете собі представити, мать двоих дітей. Естественно, вона говорить, я нічого не поняла, я тільки поняла, що стріляють, всі бігають, говорить, я, ну, вона уїхала в шок, я думаю. Деталі нічних подій відомі стають уже із самого ранку. Сутичка почалася ось із цієї барикади, сюдою, повз стіни главпоштамту. До центру Майдану увірвалися невідомі. Зі слів майданівців, до барикади близько півночі прибігло 40 людей у балаклавах та озброєні. Вони напали на людей мирних, які не були у камуфляжі, а схожі на звичайних перехожих, і навіть відбирали у них телефони. Били обичних людей, які були на Майдані. Провоцировали, ну, наші всі піднялися, трошки їх одігнали, а потім вони почали стріляти. Там сиділи десь 4 чоловіка з автоматами. От. Почали стріляти в воздух. Дісталося у сутичці і цьому хлопцеві. 4 незнайомих чоловіка в балаклавах напали, я почав з ними битися. Потім підбіжало ще чоловік 7, завалили на землю і почали бити цією арматурою. По спині був ніс. І почали стріляти. Майданівці запевняють, у відповідь на стрілянину почали барикадувати всі входи на площі і посилили їхню охорону. Хто нападав і чому, версій не мають, лише здогадки. Дорікають політикам, мовляв, це просто вони хочуть звільнити площу. Встановлюють особи нападників і в міліції. За фактом стрілянини вже розпочинають кримінальне провадження. Інформацію про 3 убитих, яку поширили в інтернеті, низка ЗМІ спростовують. Не підтвердили і пострілів з автомата Калашникова. Було травмовано 4 осіб, які отримали тілесні ушкодження від травматичної зброї. Коли правоохоронці приїхали до медичних закладів, двоє потерпілих вже залишили медичний заклад, а двоє чоловіків, посилаючись на статтю 63 Конституції України, відмовились від надання будь-яких пояснень. А ще постраждалі майданівці відмовилися писати до міліції заяву. Пояснити це не взялися і їхні сотники. Вже по обіді майданівці зібрали позапланову нараду і одностайно постановили. Це була провокація. Зрозуміло, так, висновок з того обговорення, яке ми провели. Це була провокація чергова, яких є, ну, одна з цілого ряду, які тут постійно відбуваються. На думку Миколи Бондаря, інцидент може бути пов'язаний із тим, що не всі сотні погодилися покинути площу. І та, яка була проти, розміщена саме на місці стрілянини. Сергій Моргун, Валерій Наумов, новини ЮБІАР. Нічну перестрілку коментує мер міста Віталій Кличко. Каже, у центрі столиці, а надто вночі, зараз небезпечно. Обіцяє, знов буде говорити із майданівцями. Большому сожалению, центр города Киева не является безопасным местом для киевлян, и очень многие киевляне обращаются уже неоднократно. Я благодарен тому, что часть Крещатика освобождена, мэрия освобождена, я буду точно так же обращаться. Необходимо контролировать власть.
Давайте контролируйте. Но хотелось бы, чтобы те майдановцы, которые находятся там, контролировали те действия, которые находятся в первую очередь на Майдане. И город Киев должен вернуться постепенно к нормальной жизни. Українське МЗС обурене рішенням Лефортовського суду Москви залишити українського режисера Олега Сенцова під вартою до 11 жовтня. Київ вимагає негайно повернути в Україну його і ще трьох громадян України. Олега Сенцова затримала в Криму російське ФСБ. Зараз він у московській в'язниці. Кремль закидає режисера організацію тероризму, незаконне володіння зброєю та ще й членство у правому секторі. Режисер звинувачення відкидає, називає їх безглуздими. У суді заявив, його катували, щоб зізнався у тому, чого не робив. Сенцов дав зрозуміти, його погрожують убити, облаштувавши смерть як самогубство. А ще заявляє, Росія намагається позбавити його українського громадянства. Якщо російська сторона таки визнає режисера винним, йому загрожує до 20 років за ґратами. Хочу заявити, що не протест проти попиток рішення громадянства України. Так, я был и есть гражданин Украины, остаюсь. Я не признаю аннексии Крыма и военного захвата Крыма Российской Федерации. Я не крепостной, мне нельзя передать вместе с землей гражданство. Никаких заявлений я не писал по поводу вступления в российское гражданство. У Києві сьогодні поховали главу Української православної церкви Московського патріархату митрополита Володимира Сабодана на Лаврському братському цвинтарі біля храму Різдва Божої Матері. Патріарха Московського і всієї Руси Кирила не було. Каже, не приїхав на відспівування і похорон, побоюючись провокацій. Провокації не було. Ось як прощалися із митрополитом. Площа перед Успенським собором Києво-Печерської лаври почала заповнюватись за кілька годин до відспівування блаженнішого. Церковний обряд вирішили провести просто неба, щоб якомога більше вірян змогли востаннє побачити свого предстоятеля. День його погребіння співпав зі святом Різдва Іоанна Хрестителя, тож людям спочатку довелось відстояти святкову літургію. Це наш настоятель. Ми його дуже любимо. Він дуже багато зробив для нашої країни. Які він проповіді говорив, яка у нього любов ко всім. От у нього треба брати всім примір. Для нас він буде живий, тому що це був чоловік колосальної душі, огромної мудрості, ума, гибкості, толерантності. Він вмів всіх помирити, він вмів, от наскільки я слухала, наскільки я його слухала, читала труди його, у нього потрясаючі богословські труди. Висловити співчуття, слова скорботи і згадати про діяння покійного митрополита Володимира до Києва приїхали делегації з інших помісних церков і Вселенського патріарха. Багато говорять про блаженнішого і ті, хто був поруч із ним упродовж усього часу, коли той очолював Українську православну церкву. Блаженніший своє серце приймав усіх. Ви знаєте, я просто дивувалася, як можна отак всіх любити і розуміти. Ви знаєте, це серце не мало меж. Для мене він запам'ятався саме цією рисою свого безмежного характеру. Кожен із тих, хто провів останні роки поруч із митрополитом, може розповісти власну історію про нього. Але усі сходяться на тому, що його духовна першість стала для церкви періодом відродження і примирення. При ньому возросло кількість церквей із 3000 до 11, із 7 монастирей, я вже говорив, до 250, к нему приходили всі, і ніхто не уходил не услышан. Этот человек, носящий на себе благодать Святого Духа, и старался служить и Богу, и людям. Та політика церковно-державних відносин, внутрішнього життя церкви, міжконфесійного життя, яку він проводив, може говорити тільки сама за себе. Ми маємо на сьогодні конфесійний мир і порозуміння, а це саме заслуга його мирної душі людини. Нині ж і священнослужителі, і віряни моляться за те, щоб Українська православна церква отримала гідного послідовника. В УПЦ кажуть, така людина в них є. Сам Господь по молитвам блаженнішого Володимира вже дав нам таку людину. Ми знаємо її, ми молимося за неї. Вона є в нас. Після закінчення обряду відспівування архієреї, монастирська братія і прості віряни вирушили хресною ходою до братського кладовища, що на території Києво-Печерської лаври, де і відбулося погребіння блаженнішого. Юлія Шост, Юрій Шульга, новини ЮБІАР. Нового предстоятеля Української православної церкви Московського патріархату оберуть на соборі єпископів 13 серпня.
І з життя пішов Едуард Шеварднадзе. Колишньому президенту Грузії було 87. Саме Шеварднадзе стояв за виведенням радянських військ із Афганістану. Долучився до знищення залізної завіси і одним із перших підтримав розпад СРСР. У Грузії зупинив громадянську війну, врегулював грузинсько-осетинський конфлікт. Але взяти Абхазію і Південну Осетію під контроль Шеварднадзе не вдалося. У 2003-му він подав у відставку, бо у Грузії почалася революція Троянд, і більшість громадян була невдоволена його роботою. Едуард Шеварднадзе був видатним політиком 20-го століття. Він брав участь у розвалі радянської системи. Був тим політиком, чиє ім'я асоціюється з поліпшенням відносин із Європою. Також він зіграв серйозну роль у створенні нової Грузії та встановленні нашого західного курсу. Українці і далі підтримують бійців у зоні АТО. 45 тисяч гривень зібрав через інтернет за тиждень волонтер із Миколаєва. Люди перераховували, хто скільки може, і по 10 гривень, і по 10 тисяч. На ці гроші для українських розвідників уже придбали прилади спостереження і зв'язку. Біноклі, рації, прилади нічного спостереження. Усе це миколаївський волонтер Ілля Шполянський разом із товаришами придбав для українських розвідників, які воюють у зоні АТО. Біноклі з самих різних модифікацій. Як ви бачите, таких біноклів у нас 8 штук. Вот. И вот эти вот бинокли. Дальше 5 приборов ночного видения. Это бинокль и монокли. Паяльные станции, в силу специфики подразделения им требуется такое оборудование. Паяльные станции, наборы электриков. Вот. Также это 8 рацій, приспособлені к екстрим условиям. Про все, чого бракує військовим, Іллі по телефону розповів товариш, котрий воює у зоні АТО. Тоді у волонтера й виникла ідея зібрати потрібне обладнання. Совместно з служащими цієї частини, совместно з офіцерами в телефонному режимі нами був составлений список необхідного обладнання, підобрана і определена сума. Список потягнув на 45 тисяч гривень. Що вдасться знайти таку суму, Ілля не вірив. Вирішив збирати через соціальні мережі, розмістив інформацію і номер банківської картки. За тиждень була вся сума. Все це необхідно для того, щоб зберігати життя конкретних людей. Я дуже благодарен людям, які відзвалися. Цих людей дуже багато. Люди бросали і по 50 гривень, і по 10 тисяч гривень. А ось Володимир просто подарував свій прилад нічного бачення. Користувався ним як фотограф. Коли ж дізнався, що хлопцям в зоні АТО пристрій потрібніший, передав без вагань. Приобретал давно, а сейчас хочу передать нашим ребятам. Вещь-то дорогая? Ничего. Наверное, их на жизнь дороже, чем эта вещь. И родина дороже. Забрати амуніцію приїхав зі сходу один з військових. Зізнається, таких приладів у зоні АТО не вистачає катастрофічно, а те, що є, застаріле. Приміром, біноклям по півстоліття. А про прилади нічного бачення в його підрозділі годі мріяти. Вони дуже допомогли для виконання бойових завдань. Це средство наблюдення. Чим далі побачимо, тим краще. Чим швидше ми зреагуємо, раніше зреагуємо. Это принцип любого, так сказать, армейского подразделения. Раньше увидел, раньше отреагировал, раньше можешь принять меры к защите, к обороне. Ну, не тільки, ну і к нападінню теж. Волонтери обіцяють, екіпіровку збиратимуть і надалі. І вже готують для бійців наступну партію. Знають, хлопцям іще потрібні не тільки амуніція для захисту, а й біноклі та рації. Продовжуємо випуск. Захаращений сміттям виток річки Глибочиці очистить АІР. Окрім цілющих і знеболюючих властивостей, він є потужним природним водоочищувачем. Як усе відбувається, бачила Яна Іщенко. Лови сміття велике і маленьке. З такою примовкою про себе ранок починають столичні комунальники. За знаряддя, сачок та 4 пари рук. За велінням активістів розчищають замулене водоймище. Це другий ставок річки Глибочиця. Скільки його не чистили, сказати не можуть і комунальники. Сміття валяється скрізь. Тут пляшки, гілки. Камера не передає того запаху, який панує навколо. Звиклий до такого, водолаз Анатолій замість риби з води виловлює колоди. Щоб не холодно було й у мулі не тонути, вбрався в кирзові чоботи та рибальські заброди. На той стороні прибирали теж. Тут похуже, там чистіше було. Мусор, ветки, все що угодно.
В общем, пластик, і стекло, і древесина, ветки. Три місяці тому активісти прибирали територію навколо, однак у воду не лізли. Нині кажуть, сміття після їхнього генерального прибирання на радість мало. Підсумки підбиває найменша волонтерка – семирічна Мар'яна. Якісь люди тут набросали, були на пікніки. Не можна засмічувати природу. А чому? Тому що природа, ми теж. За задумом екологів-ентузіастів, розчистити необхідно витоки близько 40 малих річок, які впадають у Дніпро. Зі ставків річки Глибочиці починають неспроста. Вона згадувалась у п'єсі, безсмертній п'єсі Старицького «За двома зайцями». Тоді він її називав Каналою, тому що її назва також тоді була знана як Канала, і за нею жив відомий герой Голохваст. Він тримав свою цирульню за Каналою. Кажуть, тоді тут навіть золоті рибки плавали. За годину прибирання, додає комунальник Петро, нічого живого у цій воді не бачив. Лізти туди голими руками не боїться. Ні, рибки нема. В такій воді, мабуть, і криси, і п'явки, мабуть, тяжело їм жити. От ці біологічні питання я не в курсі. Я їх не розумію, що ви якісь палички. Я палички бачу, плавають. Очищати ставок будуть не насосами, а рослинами. Їх спеціально три тижні вирощували біологи. Це аїр, це рослини, які осуществляють функцію фіторемедіації, тобто биодеструкции. А растения эти, они их как бы создала сама природа, они давно уже участвуют в процессе очистки воды, но человечество, оно синтезирует загрязняющие вещества значительно быстрее. Такі рослини за спеціальних умов використовують і для очищення питної води. Наразі аїр фіксують на спеціальних пластикових піддонах із китицями із тканини. Аїр має оплести їх корінням під час росту. Это даже не вода, а компот. Там всего достаточно, органики полно, так что им особенно субстрат, вот эта несущая поверхность будет этот плотик, и все. А так корни будут тянуть все и забирать, растения будут расти. Чем краще ростиме, тем больше бруду всмокче, кажут биологи. Такий эксперимент проводят уперше. Тож підсумки подіяли чи ні, підіб'ють уже восени. Якщо все піде за планом, то такі плоти розмістять і в інших витоках. Яна Іщенко, Василь Дендін, новини UBR. До 15 липня кожен бажаючий може придбати італійське село Кальзаціо. Його виставили на онлайн-аукціон eBay. Розташоване мальовничо неподалік національного парку Гран-Параді в Альпах. Його мінімальна вартість – 245 тисяч євро, 14 житлових будинків і близько півсотні інших будівель занедбані і потребують реставрації. Селяни виставили своє Кальзаціо на продаж, аби врятувати від остаточної руйнації. Сподіваються, що майбутній власник відремонтує будинки і перетворить село на туристичний центр із готелями і розважальними закладами. Єдина умова – реставрація має бути у традиційному для Кальзаціо архітектурному стилі. Тож, тримаємося традицій і не перемикайте. Дуже скоро наш наступний ефір. Побачимось.